Сьогодні в програмі. З центру до Сихова за 25 хвилин. Коли поїде трамвай? Вшанували героя. Сьогодні рік від загибелі Володимира Труша. Обрали найкращих віртуозів. У Львові завершився міжнародний конкурс. Підсумовуємо події дня, що минає. Ви дивитесь новини «Вечір добрий». Збагатити бюджет через митні платежі. У Львові підписали меморандум про вдосконалення єдиного вікна на львівській митниці. Загалом впродовж 2 місяців осені завдяки електронній системі обміну даними львівська митниця поповнила державну скарбничку більш як на 1 мільярд гривень. За словами фахівців, при індикативних показниках у вересні 780 і в жовтні 700 мільйонів гривень дефесники перевиконали норму на 500 мільйонів. З них 50% скерують на ремонт автомобільних доріг Львівщини. Другий місяць поспіль доходи від суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності до бюджетів всіх рівнів на львівській митниці становлять більше 1 мільярда гривень. Тобто у вересні і у жовтні львівська митниця перший раз в своїй історії сплатила до бюджетів усіх рівнів більше 1 мільярда гривень. Питання, які потребують вирішення на сесії обласної ради, депутати акцентуватимуть увагу на призначенні директора комунального закладу Львівської обласної ради Державної бібліотеки юнацтва, бібліотеки для дітей та універсальної наукової бібліотеки. Якщо консенсусу, з яких ось питань не знайдеться на цьому тижні, тоді планують відкласти ці питання на наступну сесію. Ми очікуємо на те, що ми 8 листопада, це наступний вівторок, проведемо 5-те пленарне засідання. Я все-таки дуже сподіваюся, що всі 60 питань нами будуть позитивно розглянуті і ми закриємо цю довгу і складну сесію, бо вона була дуже складною завдяки перспективним планам. Сихова до центру за 25 хвилин. Така тривалість поїздки у сихівському трамваї. А інтервал руху електротранспорту буде кожні 5-6 хвилин. Такі дані оприлюднили сьогодні у Львівелектротрансі. Загалом на маршруті до Сихова курсуватиме 9 трамваїв, 7 з яких нові від «Електрону». Всі вони проходять випробування і повинні наїздити по 150 кілометрів, перш ніж вийти на лінію. Додам, заплановано, що вже з 17 листопада трамваї курсуватимуть від площі Соборної до кінотеатру Довженка, а у кінці року – і до вулиці Вернацького. Ми зараз кріпимо компостери в салонах, провірили роботу всіх вузлів, представники польської фірми «Еніка». Завершили всі свої пусконалагоджувальні роботи. Трамваї пройшли випробовування по 150 кілометрів пробігу по трамвайних коліях міста, і вони готові до роботи. Інсулінозалежні. На Львівщині стартують дні профілактики та раннього виявлення цукрового діабету. Продовж 2 тижнів у медичних закладах Львова та області можна визначити рівень цукру в крові та його наслідки. За словами медиків, метою акції є зниження рівня захворюваності населення та зменшення кількості ускладнень, випадків сліпоти, ампутації кінцівок, хронічної ниркової недостатності внаслідок цукрового діабету. Наразі в області налічується більше 60 тисяч хворих на діабет, з яких 11 тисяч отримує лікування препаратами інсуліну. Відтак лікарі закликають у дні профілактики діабету визначити рівень цукру в крові та подбати про своє здоров'я. Процедуру можна пройти в поліклініках за місцем проживання до 14 листопада безкоштовно. Прошу звертатися до поліклінік міста Львова і районів області, де вам повинні, де біля реєстратури буде відповідна об'ява і де вам повинні будуть скерувати вас на те, щоб у вас на визначення рівня цукру в крові. Особливо наголошую на тому, щоб зверталися люди похилого віку. Прояви його початку, вони настільки очевидні, що достатньо важко пропустити то. Тобто багато починає вживати рідини дитина, відповідно багато вона мочиться, починає худнути, достатньо швидко може розвинутися так званий ацетонемічний синдром, тобто запах ацетону у видихаємому повітрі.
Про те, як у Львові вшанували пам'ять викладача, який загинув рік тому, захищаючи Україну. А ще про конкурс Кріпалів та звичні новини спорту. Це, з-поміж іншого, вже за мить не перемикайте. Герої не вмирають. У роковини смерті Володимира Труша, викладача Франкового університету, відкрили іменну аудиторію у його альма-матер. Крім того, тепер його іменем названа школа у рідному для нього місті Новий Розділ. Аби увіковічнити пам'ять про викладача, в університеті ще й заснували стипендію імені Володимира Труша. Як у Львові вшанували відомого педагога, який загинув рік тому, захищаючи Україну, далі Ольга Матейчик. Я ще з минулої весни, чесно кажучи, чекав поїздки. У мене є дружина, є двоє діток, двоє синів, 3 і 10 років. Розумію, що дружині важко, але вона мене зрозуміла. Коли прийшла повістка, я відразу на наступний день пішов на медкомісію. Ну і так це було 6 лютого. В березні приїхав сюди, в зону АТО. Це останнє інтерв'ю Володимира. З ним наша знімальна група зустрілася на передовій. Артист, такий позивний був у бійця, загинув рівно рік тому, підірвавшись на розтяжці. Окрім виконання військових завдань у зоні АТО, займався ще й просвітницькою діяльністю. Їздив до шкіл Донеччини та Луганщини, де розповідав учням про історію та навчав рідної мови. Як розповів парох церкви, яку відвідував Володимир, він мріяв стати священнослужителем. Та так і не вступив до семінарії. Знайшов своє покликання в іншому. Я зрозумів, що чому він не поступив в семінарію, коли він загинув. Я зрозумів, що він посвятив себе для України. Людина світла. Так про Володимира Труша відгукуються й колеги, й студенти. У роковини смерті викладача відкрили аудиторію в його честь. Людина дуже приємна і легка в спілкуванні. Дуже рідко, коли зустрічаєш особистостей, які прості, звичайні, радісні, життєрадісні. І от вже минув рік, а до сьогодні не відчуваємо, що Володимир прийшов у кращий світ. Щодо викладацької його діяльності, це людина була дуже комунікабельна, це був такий улюблений студентів. Він був такою світлою, ну такою духовно високою людиною. Нині весь університет в скорботі. На вечори пам'яті у Франковому виші згадують, яким був Володимир Труш у житті та у викладацькій діяльності. Як кожен філолог, він любив мову і літературу, відзначав чин мови. А, мабуть, більше, як кожен філолог, був закоханий у то художнє слово. Тому і не дивно, що там, на війні, в тих жахливих умовах, він був артистом. Бути артистом там, артистом-воїном, зокрема, важко. Володимир Труш посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Похований на Личакові, на полі почесних поховань. Незвичайно приємно, коли проїжджаєш в населених пунктах, вибігають маленькі дітки, щиро махають руками і викрикують «Слава Україні!». Ольга Матейчик, Тарас Фомін. Новини. Потяг єднання «Троханівська Січ» прибув до Львова. Близько 170 його пасажирів, а це старшокласники та студенти з Луганської та Донецької областей, упродовж 3 тижнів мандрують центральною та західною Україною. Про враження від подорожі та що саме чекало на гостей на Львівщині – далі у сюжеті. Військовий оркестр, волонтери та навіть народні обранці – саме так Львів зустрічає майже 200 гостей зі Сходу. Львівщина стала 9-ю областю, де на 3 дні зупинився потяг єднання «Троханівська Січ». Тож 170 мандрівників зі Сходу вже встигли зібрати колекцію позитивних вражень. Ми знайшли багато друзів нових, побачили багато нових місць. У Львові я сам був і дуже хотів би ще раз пройтись по ньому. Всеукраїнська акція «Потяг єднання України «Троханівська Січ» здобула підтримку на державному рівні. Зокрема, до реалізації проекту долучилися народні депутати з Львівщини Ярослав Дубневич та Оксана.
Оксана Юринець. Дякуючи Ярославу Васильовичу, який підтримав і сказав, що шалені ідеї, що я намагаюся провокувати такі різні речі. Але тепер всі розуміють, що це було потрібно і це було вкрай важливо. Ми розуміємо, що молодь таки змінить Україну. І ця молодь, яка має бажання єднатися. Основна мета волонтерського агітпотягу – вкотре довести, що Схід і Захід разом. Познайомити молодь з культурою та традиціями Західної України, розповідає співорганізатор агітпотягу Микола Бондар. Враховуючи, що ми вже дійшли до екватору, мабуть, нашої подорожі, да, то ми можемо робити висновки. Висновки навіть цієї молоді, яка приїхала, що війна із-за того, що вони були свого часу байдужі. А тепер би вони хотіли зупинити, але вже пізно. Упродовж 3 днів перебування у Львові молодь зі Сходу побувала на Личаківському кладовищі, в Академії сухопутних військ та обговорили теми війни з львівськими студентами під час круглого столу. Моя ціль поїздки було те, щоб знайти спільну мову, напевно, між частинами України, яку постійно ділили навпіл. Ще один день на Львівщині пасажири потягу єдності проведуть 3 листопада. Впродовж дня молодь мандруватиме Самбірщиною. Зокрема, побуває в історичному селі Сприня та пройде повстанським маршрутом. 2 дні наодинці з природою. Школярі Львівщини пройшли екстремальний майстер-клас в екстремальних умовах диких Карпат. Зокрема, більше 20 дітлахів провели вікенд неподалік Кам'янецького водоспаду, що на Сколівщині. Як пристосуватися в лісі, приготувати їжу у польових умовах, а ще розпалювання вогнища без сірників – за словами інструкторів, це обов'язкові навики кожного туриста. Більше того, фахівці наголошують, що такий активний відпочинок – це можливість відірвати дітей від комп'ютерів та сучасних гаджетів. Для дітей це хороша можливість ознайомитися з природою і ознайомитися з географічними пам'ятками Львівської області. Тобто ці заходи – це є, скажімо так, так званий тур вихідного дня, де кожна дитина або дитина з батьками може виїхати на один день на природу для того, щоб відпочити, відірватися від міського життя. Поїздку організували за кошти меценатів. Діти кажуть, уже за день на природі вони зрозуміли, що ліс – це краще, ніж віртуальні подорожі та всесвітня павутина. Ця поїздка сюди нам дала такий своєрідний відпочинок від комп'ютерних ігор. Я та мої друзі мають можливість насолодитися природою. Я приїхала взагалі сюди, щоб навчитися, як в гори ходити, ходити на озеро. 100 кроків до 100 років. Один з найвідоміших пластичних та реконструктивних хірургів країни з 20-річним досвідом. Особистий лікар президента України Ростислав Валіхновський провів перший відкритий семінар у Львові. Така лекція була присвячена старту серії семінарів про здоров'я. Більше розкаже Оксана Шеверюк. Відповіді на питання, які турбують кожного. Головні фактори, що додають здоров'я, протидіють хворобам та зберігають красу. Як продовжити молодість без ліків та скальпеля? Звички, що збережуть ваше тіло, шкіру та організм від передчасного старіння? Можливості сучасної пластичної та реконструктивної хірургії? Зокрема, і про медицину та самолікування українців заслужений лікар України відповідає так. Українці мають колосальні надбання в своїй історії, методів зцілення або самозцілення з Божої милості і поправки стану власного здоров'я. Це історична традиція, перше. Друге, я думаю, що все-таки люди наші зараз не бачать ту модель системи охорони здоров'я, яка мала би бути в сучасній Україні. Її ще треба створювати. Питання реформи охорони здоров'я в Україні – це дуже гостре, найголовніше питання в сфері державної політики президента Порошенка. І третє, я думаю, що просто люди розуміють, що шлях ходьби по лікарях – це набагато затратніший шлях, а люди зараз живуть у нас в умовах фінансової кризи. Коли 500 000 українців виїхало за рік за межі держави, і інші стараються виживати. Організатором заходу є добрий друг та колега по цеху, який зізнається, ідея щодо проведення семінару у Львові виникла в її лектора. Ця ідея виникла у Ростислава Любомировича. А так як я в нього зараз навчаюся, в його клініці в Києві, то ми вирішили його підтримати з такою гарною ідеєю.
На питання слухачів лікар відповідає з великим ентузіазмом та дає поради кожному. Ірина ж прийшла сюди неспроста. Як і всіх жінок, найбільше її хвилює проблема здоров'я, зокрема схуднення. Каже, зробила багато висновків, тож впевнена, відтепер, після таких порад, її життя зміниться. Мене цікаве, наприклад, питання похудання, тому що моїх 30 з лишком років. Все-таки, коли я різко поправилася, я думаю над тим, як здорово жити, і починаю задумуватися над цими питаннями. А загалом мені і загалом був цікавий семінар послухати. Тобто надзвичайно багато цікавих тез, думок. То саме цей семінар, я думаю, він заставив кожного з нас задуматися і переосмислити свої цінності. Надалі Ростислав Валіхновський та його команда планують робити подібні семінари по всій Україні. Оксана Шевирюк, Тарас Фомін, новини. Вчимося допомагати іншим. Цими вихідними в межах магістерської програми «З прав людини» студенти Католицького університету мали змогу ознайомитись із основними завданнями безоплатної правової допомоги. Особливу увагу приділили перспективам розвитку системи та основним завданням, які буде виконувати відповідне бюро. Окрім того, студентам розповіли про заходи, які організовують і проводять у місцевому центрі. Їх метою є спрощення доступу та наближення правової допомоги до населення. Сьогоднішня лекція, це насправді була і не лекція, а майстер-клас. І це дозволяло мати доволі такий великий простір для імпровізації і до залучення студентів. Я сподіваюся, що для них це було корисно, оскільки ми з ними виконали декілька практичних завдань, в яких вони повинні були самостійно, проаналізувавши певні ситуації, сформулювати цінності, на яких з їхньої точки зору повинна була би працювати така державна інституція, як система безоплатної правової допомоги. Це перша магістерська програма в Україні, професійна магістерська програма, яка завданням якої є формування юристів нового зразка, здатних поєднувати професійну діяльність з високими моральними і етичними якостями і базувати свою роботу на системі цінностей. У Львові обрали кращих молодих віртуозів світу. У нашому місті відбувся міжнародний конкурс скрипалів Олега Криси. Тривав він з 21 по 30 жовтня. Змагалися між собою музиканти з 20 країн. Конкурсна програма містила складні та різнопланові твори світової класики і українських композиторів. Визначали переможців у три тури. До фіналу конкурсу відібрали 5 учасників, які виступали спільно з симфонічним оркестром філармонії. За рішенням професійного журі, до складу якого увійшли викладачі з провідних консерваторій світу, гран-прі та третю премію не вручали. Ми будуємо програму по світових стандартах, тобто виконавець повинен представити твори різних епох, різних стилей, різної трудності і так далі. А так що можуть бути варіації, скажімо, сольна програма буде трошки відрізнятися від сольної програми цього року. Але лишиться незмінний момент. Це українські твори, які будуть обов'язкові і в першому турі, і особливо в фінальному турі. Натомість першу та другу премії розділили по 2 учасники. Перше місце – учасниця з Канади Джон Гдасол та австралієць з українським корінням Маркян Мельниченко. Друге місце посіли Ї Йон Гонг з Південної Кореї та Лев Солодовніков з Росії. Окрім того, були й спеціальні нагороди. Для нас важливо підтримувати, зокрема, і цей конкурс, бо це підтримка молоді і, як я вже казав, покращення їхнього життя. Цьогоріч заявки на участь подало близько 40 музикантів з 20 країн, зокрема з Польщі, Канади, Австрії, Іспанії, Південної Кореї та Ірландії. Вікове обмеження – з 15 до 29 років. Варто зазначити, міжнародний конкурс скрипалів у Львові вже є традиційним. Вперше він відбувся у 2013 році. Ольга Білоган, Христина Купльовська, новини. У Львові відбудеться музично-мистецький вечір, присвячений пам'яті та 75-річчю Богдана Ступки та Івана Миколайчука. Захід відбудеться у Львівській опері 9 листопада о 19:00. На мистецькому вечорі будуть представлені унікальні уривки з вистав, спогади від легенд українського театру та кіно народних артистів України Ольги Сумської, Федора Стригуна, Остапа Ступки, Ади Роговцевої та інших. Гарні хлопці були. От, дуже талановиті люди. Непрості були в них відносини теж. Непрості. Якби оце був би вечір, і вони тільки тому, що вони мертві, коли їх зберете разом.
в один вечір. А так би сказав би Іван Миколайчук, сказав, та що це є? А Стука сказав, вона що це? Що мене мало їм? Їм ще й давай, що? Що, мало фільмів я знімався? Чи маю що показувати їм на екрані? Нащо ж туди Миколайчук? Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК Львів. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, маєте історії, розповідайте. Номер нашої гарячої лінії – 261-69-01. Більше новин, як завжди, на нашому інтернет-порталі львів.тв. Вже за мить новини спорту вам розповість Ольга Білоган. Цінуйте те, що маєте, і не женіться за примарним. Дякую, що з нами. До зустрічі. Новини спорту в ефірі на ТРК Львів. Вітаю вас. Лідери у Балтійській лізі. Львівська галичанка вдало виступила у другому турі. З 5 поєдинків підопічні Тетяни Штефан здобули 4 перемоги і 1 нічию. Стартували матчем проти БНТУ «Белас» з Мінська 18-18. У другому поєдинку перемогли білоруські «Гомель» та Городничанку 27-12 та 19-16. Далі без проблем здолали литовські «Жальгіріс» 30-15 та «Гарляву» 21-14. У підсумку галичанки 19 очок та перше місце у турнірній таблиці. І вперше в історії стали чемпіонами Львівщини. Девня достроково виборола першість чемпіонаті області з футболу. З рахунком 7-1 вони обіграли команду Гіче і достроково залишились на першій сходинці турнірної таблиці. Деталі поєдинку вже за мить у сюжеті. На цих вихідних відбувся передостанній тур чемпіонату Львівщини з футболу, але чемпіони визначились достроково. Це СКК «Демня». Я і представник команди «Демня». Маю пряме відношення до цього клубу. Команда у 2010 році була заснована. Поступовою своєю працею, наполегливими тренуваннями, відношенням футболістів до своїх, скажімо, прямих обов'язків. Ну, не все так завжди нам виходило. Почали ми з першої ліги. 3 роки назад ми війшли в прем'єр-лігу Львівщини. 2 роки назад були на 7-му місці сходинці. Минулого року ми фінішували на другій сходинці, цього року ми вже здобули перемогу. Важливим етапом в здобутті перемоги була підготовка, тренування та вироблення стратегії. Готувалися ми до гри відповідально, бо розуміли, що сьогодні можемо оформити вже чемпіонство цієї гри достроково. Тому попри щільний графік, який у нас останнім часом був, налаштовувалися максимально відповідально. Основа будь-якої команди – це дружній і відповідальний колектив. Саме такі люди зібрались в Демні. Ми зробили те, що ми хотіли зробити. На протязі цілого сезону ми йшли до тої перемоги. В принципі, за останні 3 роки ми багато роботи зробили і в комплектації команди, і ми на кінець цього року вже більш-менш збалансований у нас колектив. Звісно, гравці ФК Гіче засмучені, але вони гідно прийняли поразку і визнали, що суперники були сильнішими і досвідченішими. Ми підійшли не в оптимальних кондиціях, дуже багато втрат у нас кадрових, травмованих гравців. Дуже тяжко було протистояти команді «Демні». Команда дуже сильна, в них підібрані висококласні гравці. Думаю, що заслужено команда стала чемпіоном сезону 2016-2017 року. Дорога до успіху тяжка і терниста, але якщо мати бажання і вірити в себе, її можна з легкістю подолати, як і зробили наші переможці. Соряна Папка, Назар Петуляк, новини спорту. Енергію розтрощив «Локомотив». Невдалим виявився виїзний поєдинок для зелено-білих. У Харкові львів'яни поступили з запеклому супернику 0-3 і пропустили «Локомотив» або «Слобожанців» на другу сходинку. Самі ж підопічні Валерія Легчанова після 6 турів посідають 3-ю позицію. Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.